Без песень жить нам нельга, кепска будзе, а трэба, каб шчаслівымі былі. Як нараджаецца песня у сям'і Пішч. Тут жа хапае гармонь, сядзіць нешта. Кажу, колькі можна? Кажу, не, чакай, зараз нешта атрымаецца. Маліна вішня, маліна вішня, маліна вішня плакучая. Якія цуды захоўвае сямейны куфар у сям'і Пішч. Гэта скарбы непростыя. Яны засталіся мне ад маёй бабулі, ад маёй матулі. Кланяюсь табе, мама, што была ў сябе ўбрана. Як у жыцці гэтай дзіўнай сям'і спалучаюцца гумар і песня. Але ж яшчэ не прыдумалі тае хусты, каб мне Ляхавіцкую Лявоніхі завязаць вусы. Якія песні спяваюць у сям'і Ляхавіцкай Лявоніхі? А беларускую народную. Хочаце рэзнем? Рэзніце. Лёгка нават. Усё гэта сёння у фальклорным шоу «Хата на хату». Будзем спяваць разам. У першым адборачным туры фальклорнага шоу «Хата на хату» нашыя вядучыя адпраўляюцца ў падарожжы па Беларусі у пошуках яркіх, дружных, таленавітых сем'яў, удзельніц нашай праграмы. Сем'і, якія выбярэ наша прафесійнае журы, сыдуцца ў музыкальных батлах, спеўных конкурсах і бітвах талентаў. Сапраўды пойдзе хата на хату. Па выніках гэтых спаборніцтваў 4 сям'і мы запросім у сталіцу, дзе будзе адбывацца падрыхтоўка да вялікага фінальнага канцэрта з запрошанымі зоркамі беларускай эстрады і фальклору. І ўсё гэта дзеля таго, каб потым на вялікай сцэне на ўсю краіну прадэманстраваць усё хараство беларускай песні і паказаць сваю сям'ю ва ўсёй красе. Добрый день, дороженькая. Добрый день. Слухайте, хочу у вас запытаться. Тут недзе жыве сям'я Пішч. Вот рядом у нас по соседству. Суседству? Да. Ось. Пакуль мы до іх трапим, хотела доведаться, что за семья такая? Хорошая семья. Хорошая, прилично. Слава Богу, как побольше таких людей было, мир был бы добрее. Ой, я думала, ну вот цікаво доведуся, може яны якія там сварятся, ці хорошие. Они всегда Хорошие придут люди. на помощь, если человеку надо. Хорошие люди, хорошая семья, примерная. Слава Богу, что такие Выдатно. есть люди. А скажите, яны увогуле такие спевные, спевают? Да, они такие творческие все, поющие. Да. Ой, а вёска у вас спевая? Ну, тоже молодые поют. Неколи мы старые были молодшие, пели. Значит, куды, скажете, ісці нам? Во, рядом, по соседству, Насупраць. через дорогу. Дякую вам щиро за попитання. Всього Храни вас найкращого. Господь. Ой, якія людзі да нас завіталі, якія госцікі. Гляньце, людцы добрыя. З самой сталіцы, Іван Іванович. Дзень добры ў вашу Щирае хату. прывітанне. Ларисочка, і вас рада бачыць, моя золотая. Ой, ведаю, Дякую. бачила, смачную кухню робіце. Ой, смачную. Запрашаеце до Я сябе. думала, что зараз собаку спустите, бо без дозволу приехали. Не, ви такі справні гості, на таких гостей не можна спускати собаку. Ой, ну то добре. Ну то запрашайце. Проходьте, Дякую коли за ласка. Я ж гостинність. не одна, гляньте, ціла сім'я собралась. Бачим. На порозі стоїть. Ой, бачим. День добрий до вас. День добрий. Який квасок, Ваня, гэта смакота, ти не кажи, яка це смакота. Бо як похвалимся, то і другі будуть робити. Така смакота тільки у нас у Новоселках буває, у Ляховицькому районі. А гэта смакота з Антоновки. Лариса, Антоновка з молодого саду. Лариса, говорить пригоже, але лепш за все посмакувати. Покаштувати. Тоді Ага, буде зрозуміло, що це Ой, таке. Ви смакуйте, а я Ай, буду дякую. хвалитися. Хвалися. А Антоновку вигадувала в молодому саді. А сад молодий посадила, коли эту хату купила. А эту хату купила, коли синок народився. А дочушка шиковно. старейшая уже була. Вона стоїть. Я гляджу, что вот Ні. ваши детки тут так шиковно обранутые и Это свояки, а вы чему без это- строя? А я ж не успела. Як сказали, что вы едете, думаю, боже, хоть бы семью свою едете. А мой костюм у клубе на работе. То мы побачим его. Ой, там у меня такий шиковний костюм. Все. То Ляховицької дякую. Я вам Лявоніки, напомню. Ляховицького строю. Чудово. Як Я ходимо туди, то напомню. побачите. Чудово. Обов'язково похвалюсь. Господариня Тетяна, ми йдемо по вёсце Новоселки.
Ну і вёска вялікая, з одного боку, а з другого боку назва говорить про те, що це молодое село. Як воно возникло і чому менавіта у сьогоднішній час новосілки? Як отрималося? Ні, ну назва говорить сама за себе. Новосілки, нове село. Є у нас старое село, Ведьма. Это трошки далі туди проїсти. І неколи були хутори. І ці хутори, ну, з тягом часу люди старели, люди хотіли лепей жити, вони хотіли перебиратися, ну, до цивілізації. І тому з тих хуторів переїжджали сюди к Ведьмі. Ну, і так образувалося у нас нове село, Новосілки. Нечто наша господиня спазняется. А покуль хусту приладить на голову, думаете, так легко? Ого. А ось вона. О, А ось і я. Ну, як вам я? Слухайте, як ви пригожо виглядаєте. Шиковно, шиковно. От хотілося б Прошу, з вами пані після Яночко. поговорити про цей стройчик, добре? А, ну то може трошки опосля. Гляньте, ми ж файно ви тут присіли. До І нас. мені так само Прошу. хочеться. Прошу до нас. Ага, поки одягалася, ноги всі стоптала. О, ваші шиковні ножки А у вас. то. Тетяна Сергіївна, ми вас довго чекали, поки ви перепроналися. Готові, так сказати, уже слухати ваше багатство духовне, да? Будь ласка, скажіть кілька слов про тих, хто побач з нами і побач з вами. А це вся моя сім'я. Ну, два словця. Два словці. Ой, це творча сім'я і моя сім'я. Ми стільки много годів сябруємо, що вже тут одно від одного ніяк не може одійти. Ну, перш-наперш хочу сказати, це господар моєї сім'ї, це мій муж Ваня, Іван Іванович. Ой, як. О, то ми можемо загадувати Поміж- жадання. поміж- Конечно, Лариса. Это мой сынок. Это Саша Александр. Это моя кума Наталья. Чудовно. Такая кума, яку пошукати треба по всьому світу. Не будемо шукати, вже Не прийшла до будем нас. шукать. А это мои дороженькие, самые пригожие, самые лепшие сябровки, да ще й к тому ж так само Тані, як і я. А матка Свента, Івани, Три Тетяни. Тетяни. То мені ще й старіша дочушка Дара, Адарка, як я її називаю, Даша, моя самая старейшая дочушка. І ось це вже буде повністю моя сім'я. А тепер, коли можна, скажіть кілька слов, і хай сам розкаже про те, що ваш господар, оказується, творчий чоловік так само. Іванович, кілька слов про те, як пишеться, як пісні народжаються. Рождаются песни от души. Если есть хоть маленький талант, если человек творческий, я себя не считаю, что я сильно творческий человек, но я люблю музыку, я люблю музыкальные инструменты, люблю оркестры, люблю вообще все то, что учить в народном стиле. Постіснюється, ой, постіснюється. Як тільки на очі попаде який цікавий вірш, тут же хапає гармонь, сядіть, нечто. Кажу, кольки можна? Каже, ні, чекай, зараз нечто отримається. І того, чого отрималося, вже вельми много. Творчий процес в одну хвилину. Ну, коли ласка, Іванович. Ну, есть такое произведение, которое как-то нежданно-негаданно пришло на голову. Я как-то открыл сборник Леонида Принчака, и у него там стихотворение, которое называется «Мамина вишня». Прочитав как-то немножко глубоко, осмыслил, и возникла мелодия. А мелодия, я думаю, девчата... Привабная. Привабная. Чаровная. Ну, зараз ми оцінимо. Іванович, так а може вас закранули, так сказати, ці родки по той ще простій причині, що це ж земляк ваш? Ну, это естественно. Он проживал неколи в свое время в Пранчаках, здесь в Пранчаках жил, в Новоселках. Это знаменитый поэт Беларуси Леонид Пранчак. В нашій школі вчився у Пранчаковську, і навіть Новоселковська була Ну, чудовно, Пранчаковська школа. чудовно. Давайте проспіваємо. Проспеваем? Мамину вишню. Давай попробуем. Где была моя колыска? Песнями заманена, осталась только вишня, вишня мамина. Я весной сюда приеду, за стекло
розтривожиш завжди, горькой сльозою пекучою, серце моє розтривожиш завжди, горькой сльозою пекучою. Дякую. Тетяна Сергеевна, мы со своей семьей шмат подорожничаем не только по Беларуси, але и на постсоветской просторе. И вот у нас поступово склалась такая семейная традиция. Где б не бывали, у яким городе, у яким местечку, все, мы обовязково привозим оттуль звоночек на память. Вот склалась великая коллекция. Я слухав вас і думав про другое. От у вас своя, як кажуть, стихія, да? Ви так само шмат їздите по різних фестах. Мотольський фест, присмаки, так? Споровські жарти і так далі. І наколькі я зрозумів, з кожного такого подорожжя, з кожного фестиваля ви привозите свою колекцію. Конечно. Чого? Песень чого? Песень, гумору, всяких забабонов, де що сподобається. Так, я зразу накіровуюся, потім думаю, а я по-другому нечто перероблю і зроблю те, що характерно для нашого району, те, що характерно для наших новоселок. Скажіть, будь ласка, а могли б ви зараз, узгадати нечто таке, що от сапожник може таких запозичень, і що найбільш цікаве для вас? От, що відгукнулося у душі? Ага. Ой, їздили ми на мотольські присмаки, правда? Ой, слухайте, як там усе шиковно, як там усе... А люди, які там... А скільки там вистав? А откуль там тільки люди не приїжджають? З Росії були, з України були, з Казахстану були. І там ми зустрілися з таким цікавим колективом з України. Лісопедний батальйон. Ой, вони так само, много де відомі. Наталя Фаліон там є така. І вони там таку пісню резнули. Ну, і не по-своєму, а в селі там, знаєте, як новоукраїнську. Кажу, дівчата, чому і ні? Гляньте, приїжджаємо з цих мотольських присмаків. На репетицію вже зібралися всі гуртом. 2 куплетики там було. Кажу, дівчата, чогось не хапає. А мені таке є, мені як пісня сподобається, я раз і тут же на білоруську мову переведу. Эту песню так само, а у селі хапянули ми эту песню, переклала хутенько, чогось не хапає. Ще один куплет досочинили, і у нас є своя пісня. Во, воєнно-колективна творчість. Так і називається «А у селі». Ну що, дівчата, жахнем песню. Подъем! Худенько, давайте. Раз. Як у твоей армии. Ну что, готовы? Готовы. Не чую, готовы? Готовы. Поехали! Сегодня все веселые жанки, с Москвы вернулись с работы мужики. Сегодня на ушах стоит все село, такого руху тут давно уже не было. А в селе коровы там пасутся, в селе там курочки несутся, в селе кабанчик в кожной хате, в селе там девки все лихачат, в селе растет все
танцую. Урядні баби розібралися харчі. Сьогодні свято буде цілий день ночі. Петро Галіні синяка уже поклав. Про її вухо хтось дружу нашептав. А в селі коровы там пасутся, а в селе там курочки несутся, а в селе кабанчик в кожной хате, а в селе там девки все лихачат, а в селе растет все на огороде, а в селе кино индийском моде, а в селе все самогон смакует, а в селе все полечку танцуют. Петру Галіна розтлумачила зрання. Я тримав Петру Анталішки сповна, але все ровно на ушах усе село. Такого руху то давно вже не було. А в селі коровы там пасутся, а в селі там курочки несутся, а в селі кабанчик в кожной хате, а в селі там девки все лихачат, а в селі растет все на огороде, а в селі кино индийском моде, а в селе все самогон смакуют, а в селе все полечку танцуют. Я назирала за тим, які цікаві строї у вашого колектива. Але ваш ось вельми адрознівається від того, що я бачила на ваших сімейниках, сяброўках. Ось. І мені хотілося запитатися у вас, як увогуле, адкуль яны у вас гэтыя строї? Хто вам їх робить? Ці ви самі їх робите? Ці замаўляєте? І чому яны настолькі адрозныя? Ось гэты строй, ці блізкі ён да вашай вёскі, да менавіта мясцовых строяў? Я хочу сказать про то, что як появился этот костюм у меня. Я вхожу в областную секцию культорганизаторов. Ну, это разные забавлянки, гуляем, як той казав, дуреем, ніколи не стареем. Ну, и так отрымалося, что с тягом часу ко мне приклеился в образ Ляхавіцкая Лявоніха. Ну, а Ляхавіцкая Лявоніха – это селянка, это веселая, заводная девчина. И треба было у чимся выходить на подиум, на сцену. Ну и вот так сказали, что треба, каб Ляхавіцкая Лявоніха была одета в ляхавіцкім строї. Ну и пошла я шукать по книжкам, по энциклопедиях. Поехала у свое подлесье великое, откуль я родом. Порылась у сундуках. Поговорила с носьбитами. Нашла рубашку цікавую. Ну, ви мені обов'язково покажете після гэту сорочку, обов'язково покажите мне. Яна у вас у куфры у хаті мусить. Ёсць, я її вигладила, вистріла на ёсць. Ось гэты строй вам рабіў якісьці мастак, які лічыў, што гэта менавіта так выглядае традыцыйны строй? Для нашей мясцовасці. Для вашай мясцовасці. Так, для нашай мясцовасці. Ну, як для мясцовасці, але для Ляхавіч лічыцца, што гэта менавіта ляхавіцкі строй. Вы глядзіце фальклорнае шоу «Хата на хату». Сёння мы гасцюем у вясёлай і бойкай сям'і, у сям'і ляхавіцкай Лявоніхі Тацяны Піш, якая гасцінна сустрэла нас у сваёй хаце. Я бачила ляхавіцкі строй, а цяпер бачу мясцовыя прысмакі. А то? Слюнки бягуть, а? Бягуть уже, просто аж захлинаєшся. Тут сядиш. Тетяна, а не так само ляховицькі присмаки? А я, які ляховицькі, новоселковські, все на своєму огороді зроблено. Ой, я тоді мушу буду... Это же ще прошлогоднє. Мушу буду сходить на ваш огород з вами, как ви мені показали, ці сапраўды так. Не питання, там вже теж все на подготові. Добре. Але перш покаштуємо, що тут, як вона так спритно, так, ну, відкриває. Это так само по наследству перейшло. Помідорна градка, значить, а гэта огурчики по-болгарську. Ой, как вы бачили, яка смакота. А свиные плечи откуль? А свиные плечи стоять у хлеве.
Як ви як гості приїжджають, ви трошки зрізали і далі. Гэта свиные плечи, там еще плечи кабана стоять у хлеве. Как ведала, что такие справные гости будут еще и цибули зеленой нарвала бы. Чого, цибулі в Нічого, ми огороді потім на хапаємо. огород. Господинки, сідайте до нас і давайте трошки поспілкуємося. Ну, давайте. Так, что я еще не... еще дочушка пирог вельми смачный привезла, сама зробила. Ну, это будет десерт. Я на Клубника. гэты десерт так само поглядаю і думаю, ці гэта сапраўдная... Соправную, вы не поверите, ведаете, где она выросла? У зелли. Это новый рецепт такой справной клубники. Вы ведаеце, Не што трэба палохаць, там такая спраўная менавіта ў вырасце. траве самае лепшае і расце. А мне... І самым галоўным воронам не відаць. И хочу, Таня, как вельми Таня. поспробовали огурчики, бо кто не приезжает, кто не спробує, все рецепт А мне получить. хлопец один рассказывал, кажу, так сказать, кабанчика забили, стали сало смажить. А яно проросло до пательни. Я кажу, чому? То на яблоках вигодовано було. Мы свое годуем на зелли, на бульбе. Ну, бывает, троху комбикорму подкупим. Ружа белая поволі, пара це пливе одна, і ніхто її не зловить, хоч пригожая яна. А тому, хто ружу кинув, больш її вже не сорвать. А хто дівчину покинув, потім будеш шкодовать. Ночка, ночка, чорновочка, полюляй моего сыночка. Полюляй моего сыночка, божо ранок недалечка. Полюляй моего сыночка, божо ранок недалечка. По речці неглибокой ружа квіточка пливе, каля речки недалеко ружа дівчина живе. Зникне квіточка белютка, синей глади між полів, ды забудется не хутка незародная любовь. Ночка, ночка, черновочка, полюляй моего сыночка. Полюляй моего сыночка, божо ранок недалечка. Полюляй моего сыночка, божо ранок недалечка. Ружа белая приб'ється до чужого берега, а дівчина прикинеться до хлопчини смілого. Зачарує, замилує, как шукать не захотел, стежку узенькую тую, что назад не приведе. Ночка, ночка, черновочка, полюляй моего сыночка. Полюляй моего сыночка, божо ранок недалечка. Полюляй моего сыночка, божо ранок недалечка. Ми з вами знаходимося у самому сакральному місці селянської хати, яке називається Червоний кут. Як правило, він містився у правому боку від порога. Вот воно, абсолютно правильна, так сказати, орієнтація. Що це таке Червоний кут? То місце, яке мало два горизонти. Старожитний горизонт був присвячений, так сказати, більш ранній архаїчній язичницькій традиції, де знаходилося в обов'язковому порядку на стику двох лавок держа, символ жіночого початку. Обов'язково містилися, могла стояти на самому подлозі, так сказати, у куту, сноп перши,
зжаты на жніво сноп, і яго называлі сноп-дзед. І тады, глядзіце, як цікава разгортваліся падзеі. Калі у гэтай хаце нараджалася дзіця і быў рытуал першага купання, то з гэтага снапа даставалі 3 каласочкі, гаспадар пераціраў іх на далонях і апускалі ў купель тады, калі першы раз купалі дзіця. Калі маладых адпраўлялі да вянца, то бацькі зноў даставалі з гэтага снапа 3 каласочкі, пераціралі, змешвалі з зернем жыта і абсыпалі вясельны картэж, калі адпраўлялі ў далёкую дарогу. Калі здаралася так, што у сям'ю прыйшла смерць, то тады зноў з гэтага снапа даставалі некалькі каласкоў, пераціралі. Як толькі нябожчыка вынесу з хаты, нехта са старэйшых жанчын сыпаў на падлогу зерня, сэнс якога зводзіўся гэтага рытуала да наступнага. З хаты вынеслі памёршага, але жыццё ў гэтай хаце няхай працягваецца. Верхняя частка гарызонта, ўжо верхні гарызонт чырвонага кута, быў прысвечаны хрысціянскай традыцыі. Таму, як правіла, там была ікона, абраз, які быў абавязкова пакрыты. От у нашай традыцыі беларускай гаворка ідзе пра тое, што ніводнай секундачкі ікона не павінна быць, так сказаць, не пакрыта. Нават на Вялікдзень, калі мянялі рушнік, адзін трэба было памыць, другім тут жа лік Багародзіцы накрывалі. За гэтымі абразамі фактычна сабраны быў у адно месца увесь беларускі народны календар. Гаспадарыня Тацяна, вы як работнік культуры просто абавязаны. Я разумею, што гэта можа быць і пазыў душы, але яшчэ просто абавязаны, да? Ездзіць па раёне, збіраць мясцовыя рэгіянальныя традыцыі, записываць песні, нейкія абрады, якія тут здаўна бытавалі. Вот у вас акцэнт робіцца на жартоўны, так сказать, аспект традыцыі, да? Скажите, кай ласка, ну и что, вот записали, собрали. Теперь я поглядел, у вас у клубе стоит целая выстава методычных распрацовак, где все это захоўваецца. Але мне здаецца, што папера, да, яна надоўга будзе захоўваць тое, што вы сабралі і запісалі. Але гэтага неяк малавата все-таки. А скажите, а яшчэ, ці ёсць нейкі выхад, так сказать, вашай вот этой збіральніцкай творчасці? Ну, конечно, ёсць. Трэба ўсё тое, што мне перадалі мае бабулі, дзядулі, мае тата з мамаю. Трэба перадаваць далей. Это нашим нащадкам перадаваць. Я працую... Трэба, это одна справа, а ці перадаецца? Перадаецца і хочацца перадаваць. Таму што я такі чалавек, які не можа сядзець на месцы. Тое, што я дзесьці ўзяла, дзесьці штосьці злавіла, убачыла, мне абавязкова трэба не тое, што трэба, а хочацца перадаць і хочацца навучыць вось гэтых вось немаўлят, якія ёсць на сённяшні дзень у мяне. Я працую на Васёлкаўскім сельскім доме культуры мастацкім кіраўніком, і пры доме культуры ёсць дзіцячае аматарскае аб'яднанне «Купалінка». Гэта яно вось ідзе з такім напрамкам. З гэтым цудоўным калектыўчыкам, это з году ў год калядкі. Без калядак у нас не абыходзіцца ні адно зімовае свята. Это масленіцу робім сумесна са школай, масленіцу праводзім. Царква нам трошкі пры нас таксама ёсць. Отца Сергія наша запрашаем на... Две традыцыі нясеце з сабой, да? Да, на свята. А як ходзім калядуем, то і да нашага бацюшкі таксама ў госці заходзім. Ён таксама нас прывітае і частуе нас. І тую самую ковбасу, і кусок сала, каб тая коза устала. Ну, апранаемся, так як трэба, і коза, і павадыр там, і цыгане гэтыя. Люди з радасцю чакаюць? Канешне, кожны год. А яшчэ бывае, што не дойдзем, ну, у другі канец вёскі, так яшчэ якая-то агіда ў людзей ёсць. А чаму до нас не дайшлі? А чаму дзеці не дайшлі? А чаму клубнікі не дайшлі до нас? Так, можа, трэба паралельна яшчэ адну каманду збіраць? Не, Іван Іванович, у нас ёсць такая традыцыя, што я не ведаю, правільна гэта, неправільна, але, як кажуць, не можна мінаць хату. Трэба заходзіць у кожны надворак, у кожную хату. Стукаеш, адкрываюць, дзякаваць Богу, не адкрылі, пашлі далей. Но ні аднаго надворку не прамінаем. Ну, такая у нас традыцыя. Скажите, кай ласка, а вот тое, што пры клубе, да, дзіцячы так гурт, якога ўзросту там пры клубе дзед? А ось ад гэтакіх да гэтакіх. А, то есть ёсць і маленькія зусім? А зусім маленькія мяне чакаюць у садзіку, таму што я ў дзіцячым садку яшчэ трошкі працую, я там музыку вяду, і мы таксама ў садзіку стараемся раз у год, хаця бы раз у год штосьці правесці. Ну, вы ведаеце, сёння якія дзеці? Сёння дзеці больш сучасныя, як вы гаворыце, і другія гаворыць. Яны ў інтэрнэце завісаюць, ім тое падаваць. Ну, дзякаваць Богу, ёсць яшчэ і такія дзеці, якім гэта ўсё цікава. І тады пад гэта
гэта яшчэ одно пытанне. А як бацькі ставяцца гэтых дзетак до таго, што вы робіце? Вырваў з рота. Цудоўна, цудоўна. Што значыць цудоўна? Яны сказали, раз есть Татьяна Алексеевна, значит, да ей можно отпускать мое дитя. А самі чым-небудзь у арганізацыйным моманце так сказать дапамагаюць? Так, а мы ж еще ходим калядуем и дорослыми. Это я самые бачки, этих самых детей, что ходят до меня, они придут и будут со мной еще вечером калядовать. Бо я же с детками до самого темна не буду. Я с детками починаю еще, як сонце трошку светится, калядовать. А уже вечером, як бачки уже свободные после работы, мы так само сбегаемся, одеваемся и ходим калядуем. И я не ведаю, ці треба это говорить. Калядуем, ну, хто що на сьогоднішній день дає, так? Ну, гроші дають, хто як. І обов'язково у нас у дорослих така традиція, що десятину тих грошей, які ми, ну, собрали. Надарили якими, да, надарили, ми цю десятину віддаємо на церкву. Ну, так це мудре рішення. А батюшка у свою чергу говорить, Тетяна Алексеевна, ті Наталія Миколаївна, це директор мой, напишите усіх тих, хто ходив з вами калядував, за здравие. І ось ми цю десятину віддаємо церкву, а вони, слава Богу, за наше здоров'я моляться. Бачите, який мудрий поворот. Ось, вот это цудовно. ось такі ми. Збираєте, діткам передаєте. А у вас двоє діток своїх, уласних. А вот коли было веселье дочушки, там что-нибудь от вашей творчести присутничало ці ні? Конечно. Я наш захотела, как веселье было в ресторане. А я ж думала, что веселье будет дома, тут у Новоселках, тут побач і реєстрації, і все. Ну і я ж кажу, як веселье буде у городі, кажу, ну давай хоч тут. Як-то. Ну, я не згодилася, кажу, добра, мамочка, хай буде так, уже як ти так хочеш. І все, і ми тут у Новоселках, реєстрація проходила. Правда, перший раз у нас таке було на вулиці. Арки пригожували самі. У жнивні, в кінці жнивня місяця. І це мій колектив, моя вечорниця допомагали, віншували, співали «Дар'я, ти душа», ну, співали те, що треба. І зять зробив таку пригожую з дерева виразу сердце. У сердца положили обручальные кольца, житом засыпали. И на этих пенечках деревянных там у нас еще стояло. Ну, короче кажучи, и на рушник я дочку поставила. А на рушник, той рушник, что мне мама подаровала. И я на той рушник, на вышитый рушник подлески, что мама мне подаровала, что мама сама вышила, поставили дочку мою, и я той рушник, конечно, дочці передала. Дякую за шиковний розказ, але повірю цілком вашим словам тільки після того, як ви ще й проспіваєте. Кажуть, лепше не договорить, чем переговорить, або слухай много, говори мало. А лишь еще не придумали тая хосты, как мне Ляховецкую и Леонісі завязать в усны. Але не будем говорить, давайте трошки заспеваем. О, файно. Где б я не ехала, где б я не шла. Весельную. Мы с Иваном Ивановичем про веселье говорили. Где б я не ехала, где б я не шла, а я своей мамочке кланялась. Кланяюсь тебе, мама, что было у тебя убрано. Больше не буду я. Кланяюсь тебе, мама, что было у тебя убрано. Больше не буду я. Где б я не ехала, где б я не шла, а я своему таточку кланялась. Кланяюсь тебе, тата, что было у тебе богато. Больше не буду я. Кланяюсь тебе, тата, что было у тебе богато. Больше не буду я. Где б я не ехала, где б я не шла, а я своему братику кланялась. Кланяюсь тебе, братья, что стояли хлопцы в хате. Больше не буду я. Кланяюсь тебе, братья, что стояли хлопцы в хате. Больше не буду я.
Где б я не ехала, где б я не шла, а я своей сестрице кланялася. Кланяюсь тебе, сестра, что жилося добро просто. Больше не буду я. Кланяюсь тебе, сестра, что жилося добро просто. Больше не буду я. Где б я не ехала, где б я не шла, а я своей вишенце кланялася. Кланяюсь тебе, вишня, что стояли хлопцы лишня. Больше не буду я. Кланяюсь тебе, вишня, что стояли хлопцы лишня. Больше не буду я. Где б я не ехала, где б я не шла, я своим пороженькам кланялася. Кланяюсь вам пороги, где гуляли босые ноги. Больше не буду я. Кланяюсь вам пороги, где гуляли босые ноги. Больше не буду я. Ось такая песня. Можно я Цудовная. Цудовная песня, правда. Это нас запросила сябровка сябровки у Барановича на веселье. Ну, я маю на увазі колектив. І вона дзвонить, каже: Танечка Алексеевна, миленькая, як можна, коли ласка, ось є така цудовна пісня, чи співаєте ви таку пісню? Я кажу: чому не співаємо? А ми її не співали, Іван Іванович, це було давно. Кажу: дівчата, ось їдемо на веселье в город Баранович і просять таку пісню. Що? Я 10 штось. А і чула цю пісню, у нас у Подлесі її співали. А як ви казали, її ж по-разному співають. Де гуляли, де стояли, бози. Да. Ну, кожен по-своєму співає. Ось так вона у нас, у нашої сім'ї появилася ця пісня. Добро. Гэта фальклорнае шоу «Хата на хату». Мы працягваем спяваць песні ў Ляхавіцкім раёне Брэскай вобласці, у таленавітай сям'і Пішч. Поважаная Лариса, я хочу показати вам свої скарби, які я назбирала з тягом свого життя. Це скарби непростые. Вони засталися мені від моєї бабулі, від моєї матулі. А ось цю цудовну рубашку я у куфрі знайшла. Да у вы мамы. что? Зашла у сені, а у сенях у нас стоял куфр. Открыла куфр, нечто перебирала, шукала, уже не помню, что глядь, а там вот эта цудовная рубашка. Я ее худенько до себе забрала, отмыла, выучужила. Гляньте, Это какая батьки красота. вашего? Не, это не батьки, это дядули Будя. Ой-ой-ой. А гэты рушник, вот это рушник, это рушник моей бабули. Это ператыканные у нас рушники Ой, называются. ведаеце, што я бачила такое у вельмі цудоўнай кнізе пра рушнікі Я не беларускія. ведаю, где вы бачили, але гэта рушник. Ой, цяпер мне пашанцавала, я бачу гэта на відавочкі. Вельмі прыгожы. Такие рушники только у нас у Ляхавічах. А вось гэтыя рушнікі, гэта што, на іх хлеб клалі, ці гэта, можа быць, на Не. абразах віселі? Вот, насколько мне рассказывала моя бабуля, мамочка моя рассказывала, вот белый рушник, у нас гладью, крестиком вышивают, это гладью вышиты. Короночки тоже мама моя Але ж гэта вось робила. ткацтва такое тоненькое з лёну. И белые рушники, они лечились это святочные. Святочные. Рушники. А коли надыходил пост у вёсцы, то вот эти белые святочные рушники сдымали, и тогда на икону вешались вот такие. Што вы кажаце? Червоные Першы раз чую. рушники. Вот дзякуй. Вот поглядите, коли ласка, на эти рушники, поглядите на мою рубашку. Гляньте, як перекликається. Ну, сапраўды, Одно і перапілка, тое ж. насамрэч перапілка. Поглядела на рушник, поглядела на костюмы, які я знайшла так само у Подлесі у нас. І пошила свой такий цудовний костюм ляхавіцького строю. І, може, нават спадніцу бачили? Конечно, бачила. Для нашого ляхавіцького строю, насколько я ведаю, характерна плессированная спадничка. Ой, файна, это файна. такую меленькую Бачила, складочку. такую бачила. Я У музеї такую бачила, и не только бачила, и в руках тримала.
Что вы кажете? Конечно. І навіть, може, умієте прасаваць яе? Ну, як умею. Я не ведаю, як хто працує. Я бачила, як некалі ж былі. Это цяпер у нас у розетку тыкнуў, і гэтакія утюгі спраўныя, а некалі якія былі утюгі. Ага. Вуглё адкрыў, вуглё насыпаў, плёнуў і пашоў з прыціскам такого. З прыціскам. Ну, і дзе ж тут тыя складачкі денуцца? Гэтакія і застаюцца складачкі І што, яны ўвесь прыгожыя. час так і застаюцца, а калі сядзе кабета і па мне гэтыя складачкі? А я сама на свае вочы бачыла, і ў мяне калісьці ў дзяцінстве падобная была спаднічка. Вы ведаеце, як іх хавалі? Ну. Каб яны гэтыя складачкі не раскідваліся ў панчоху. Скруцяць, а потым дзынь у панчоху засунулі, подвесілі ў шкафу На цвікі ўсё, і вісіць. І вісіць. Файна. І не губляе Слухай, свой трэба сэнс. ўзяць, намотать на вуз. Канешне. Я думаю, что я так и зраблю. У меня есть пару плесировок, я так и зраблю. Вось. Шчыра дзякуй. Ты ведаеш, я просто атрымала такую салоду і тканы паясок нават старадаўні. І новыя звесткі атрымала ад цябе. Канешне, а гэтыя файна. ручнікі, яны ж ткаліся на ткацкім станку. А ткацкі станок у нас таксама быў дома Ось стаяў. цяпер я ведаю сакрэт твайго хараства ў гэтым касцюме, таму што ў цябе ёсць такія скарбы. Канешне. І вось ты іх перанесла на сябе, насі здаровенька і прыгожая. Шчыра Дзякуй табе, дзякую. Вам дзякуй. таксама Ну шчыра всё. дзякую. Ну што, хадзем далей? Пашлеце. Такая спякота, що сапраўды хочеться трошки пригубіць. Дозвольте. Ой, як одна жанчына на палесе толькі гомельскім казала, добренная вода у вас добренная. Даша, карыстаючыся момантам, што матулі тут нема, я б хацеў бы з вами трошечки посакрэтнічаць. Давайте. Скажите, ласка, а вот ці цяжка жыць з такой матуляй, якая і дома часам хацелася, каб больш побывала, і ездзіць па всяких гастролях і ўсё такое. Як вы до этого ставитеся? Ну, это не тяжко, это весело, с песнями вечно, и дома, и на концертах, людей веселит. Она живет этим. Без этого, ну, никуда. Конечно, страдает дочка немножко этим. Так. На выходных никогда мамы нету дома. Потому что основной Всегда рабочий для день, да? народа, да. Но живем весело, и дома поем, О. и для людей. Угу. Ну, бачите, не поспели ми з вами трошки посакретничать, як все начула, да? І тут матуля вже ваша на підході. І я так само. Мені ж так само цікаво послухати. Ну что, Иван Иванович, смачная вода новоселковская? Добренная, добренная. А дочушка моя вас не обидела? А за що, чим? Глядите, яка вона в мені справна. Ще й справніше за матулю буде, правда? Дякую, тільки... Поскардилася троху про маму. Ну, трошечки, Хвалила. але більш хвалила. О, то я расту, як дочка хвалить мене. Таня, вот мы уже шмат працуем тут с вами, так сказать, рассказывали про ваши поездки, про збиральницкую справу. Я так тихенько складывается вражение, что вы в большей ступени отдаете перевагу жартам. И отсюль ваш, так сказать, удел и у разных, так сказать, фестивалей, связанных с гумором, да? Конечно. Вот, а что-нибудь с власной коллекции такое могли поделиться в этом? Я, Іван Іванович, увогуле не представляю своє життя без жартовної пісні. Тому що, як той казав, у нас жарт, як та у жаби на язику не запечеться. Ми ж, каб не скакали, не співали, да не тешилися, то вже давним-давно повесилися. Як кажуть у народі, нам пісня здоров'я гарантує, а душі хвороб ратує. Ну, поделитесь тогда еще одним, так сказать, жартом, а? А що ж вам заспівати? А білоруською народною? Хочете резнем? Резните. Легко навод. Наташа, ближе до нас. Ларисочка, перебежи туди Прошу, до будь Івана ласка. Івановича. Наташа, ближе до мене. Поехали.
Гануся. Катилась, колода сечь, ударила, милого убежит. Не гонилась, зая, не гонилась, трудно, и не Ось так. Сподарыня Тетяна. І хоч дочка трошки наракала на те, що часом хотілося б, щоб матулька побувала вдома, да? А мать в цей час на праці і все таке, займається збиральницькою працею. І тим не менш, коли уважним оком поглядіти на ваш подворок, на вашу садибу, то все догледжено, все прибрано, все акуратненько, як той казав, ні травинки, ні саринки. Тому хотілося б і надалі пожадати вашій садибі, щоб був такий порядок, щоб гаврочки росли, помідори червоніли, да? Щоб гості до вас постійно приїжджали, і щоб у дочушки хапало терпіння на те, що матулька займається вельми почесною і важною справою. Іван Іванович, дай Боже, каб ваше слово до Богу в уші. Коли попросимо, то буде. Ведаеце, сям'я настолькі спеўная, і увогуле і суседзі таксама дапамагаюць. Я паглядзела, нават сабака і той умее спяваць. О, і он у нас тенорочком гедек завихається. А де ж наш котик? А котик на подтанцовці у нас. Дякую вам, дороженькі, за ваші пісні, за вашу гостинність. А я думаю, що ми будемо збиратися у дальнейшую дорогу, так сказати, на зустрічу з новими такими ж самими пригожими, мудрими і талановитими сім'ями. Щире дякую, Іван Іванович, і поважана Ларисочка, за такі теплі, щирі слова у адрес моєї чудовної сім'ї. Ну, что сказать наприконці вам, люди? Здається, ми сказали, що змогли. Без песень жить нам нельга, кепсько буде. А треба, каб щасливими були. Найперш за все здоров'я, щастя в хаті. Здається мені, що гэта так? Зерните, усмешка, щастя стоїть на порозі. Смейтеся, спевайте, люди, завжди хай так будет. Ну и, конечно, мы вас не отпустим без нашей развитальной песни. Этой песней мы вам хотим пожадать еще больше того, что вы нам пожадали. Дякую. Заспеваем? Тепла і міра жадаю в хаті, здоров'я батьку, дітям маті, каб не збеднели дух і віра, каб не минали ваші двері, і каб кохали вас без віри, кая блинов приведемо, і смачно пахне в вашій хаті, хай сиде хмарой чорний рог, з духмяним хлібом вякує щастя, хай вас мінають завірухи, лихі люди, злі скруки, хай у ряжи підходить тесто, хай у застолі буде тесно, а щирих слов і любой пісні, хай блинов приведемо, і смачно пахне в вашій хаті, хай сиде хмарой чорний рог, з духмяним хлібом вякує щастя. Весна хай буде в хаті вічно, над хатой щастя шляхом млечним, тепло надію в серцях буде, тривога ветер не остудить. Живите довго, добрые люди, хай от блинов приведемо, і смачно пахне в вашій хаті, хай свіже хмарой чорний рог, з духмяним хлібом вякує щастя, хай
Дякую вам. А я со свого боку хочу на розвітання сказати ті мудрі слова, які вельми часто гучать у нас на Білорусі. Щастя долі, хліба солі, кринічної води. І ніякої бяди. А ми хочемо додати, каб ви завжди були здорові, як той рижик боровий, каб мали торбу грошей і жили у повній розкоші. Ото дякуємо. На гэтых ваших добрых словах ми збираємося в дорогу. З Богом!